Буковинські рятувальники застерігають населення області дотримуватись у теплу пору правил пожежної безпеки та утриматись від підпалу сухої трави і сміття, адже такі дії можуть призвести до виникнення більш масштабних пожеж та важких наслідків. Більше про це далі. Із встановленням теплої погоди зростає кількість пожеж через спалення сухої трави або сміття. Небезпека таких пожеж, як переконують рятувальники, в тому, що за досить короткий час вогонь може охопити значну площу, завдавши великих збитків. В нашій області зберігається найвища пожежонебезпека 5 класу. Як наслідок, внаслідок спалення сміття або сухої трави, це які 90 пожеж у нас сталося на протязі, скажімо так, вже цього року. Це існує загроза також поширення на лісові масиви. Випадки, як у нас кажуть, спалення трави, це люди мають такі городи, паї, поля на відкритій місцевості, приходять, спалюють траву і не дотримуються, не зважаючи на те, що у нас заборонено спалення з сухої трави і сміття. Вони це роблять і навіть без, скажімо так, якщо вже таке сталося, люди не задумуються о наслідках. Просто підпалюють, мотивуючись тим, що це моя земля, що хочу, то й роблю. І як наслідок, потім є збитки, потім вони приходять, опять же, звертаються до органів місцевого самоврядування компенсувати їм збитки. Наслідок спалення сухої трави у Чернівецькій області протягом тижня трапилось 4 пожежі, наслідком яких є знищення господарських будівель та житлових будинків. В свою чергу, працівники управління ДСНС області закликають буковинців дотримуватись правил пожежної безпеки, не спалювати суху траву та сміття на присадибних ділянках і не залишати недопалки та сірники на сухій траві. Якщо вже таке сталося, люди не задумуються о наслідках. Якщо є поле, можна обарати або обкопати і провести спалення без шкоди сусідям або самим собі. Погода сприяє, люди відпочивають, залишили, розпилили багаття, відпочили, забули, подумали, що вони його загасили, пішли, як наслідок повторюється возгорання. Петро Гайдашук, Андрій Соколовський, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».